Загальноміську систему відеонагляду тестують у Києві. Наразі встановили понад 4 тисячі камер, які цілодобово відстежують ситуацію в столиці. Причому не лише на дорогах, але й на важливих об'єктах інфраструктури, а ще у школах, лікарнях та дитячих садках. Хто і як спостерігає за життям міста, дізнавалася Наталія Савченко. Ну, от яркий примір нарушення правил, коли наша система зафіксувала ДТП. Таких випадків у столиці, розповідають у міському дата-центрі, щодня фіксують тисячі. Раніше для розслідування кожної ДТП залучали експертів-криміналістів. Тепер їхню роботу виконують камери. 4 тисячі об'єктивів уже наглядають за кожним столичним мостом та усіма центральними вулицями – від Майдану Незалежності до Поштової площі. І автоматично фіксують правопорушення, такі як проїзд на червоне світло або рух зустрічною смугою. Помимо того, что мы сохраняем автомобильный номер и привязку к месту и к времени, где мы его засекли, также у нас есть фотография транспортного средства 5 секунд до, 5 секунд после, небольшие фрагменты видео, на которых, учитывая, что разрешающая способность наших камер достаточно высокая, мы можем даже рассмотреть, собственно, водителя при увеличении. На центральних площах через такі камери можна роздивитися обличчя на відстані до 1,5 кілометра. Відеонаглядом уже обладнали майже всі школи, дитячі садки, лікарні, музеї та бібліотеки. До кінця року планують під'єднати ще 10 тисяч камер відеонагляду приватних підприємств. Розробники запевняють, система захищена від втручань, а видалити частину відео неможливо. Коштує це задоволення недешево. Уже витратили близько 90 мільйонів гривень. Ми хочемо, звичайно, покрити все місто Київ для того, щоб унеможливити з одного боку злочини у місті Києві або отримати інформацію, якщо якийсь злочин відбувся. У той же час для нас дуже важлива система відеоспостереження для забезпечення роботи комунальних служб та контроль за роботою комунальних служб. Як, наприклад, прибираються подвір'я, як ремонтуються дороги. Наразі система відеонагляду працює у тестовому режимі, однак уже допомогла розкрити 2 вбивства, а відео стало доказовою базою у 150 кримінальних провадженнях. У середині літа, обіцяють, вона запрацює повноцінно. Доступ до інформації матимуть муніципальні служби, поліція та СБУ. Наразі розпочинають монтаж камер у столичному метрополітені та на виїздах з міста, а до кінця 2018-го під наглядом буде увесь Київ. Зараз у центрі обробки даних тестують новий аналітичний комплекс. Одна з його нових функцій – розпізнавання облич. У систему можна завантажити фотографію і відслідкувати появу людини на камерах відеоспостереження. Наталія Савченко, Сергій Ведмідь, новини телеканал «Інтер».